За кулісами 13 дизайнерів зі всієї України. На подіумі 110 моделей хлопчиків і дівчаток, їхніх мам та навіть бабусь. А кожне дефіле під супровід симфонічного оркестру. Відкритий завітав на благодійний показ «Дніпро Фешн Отем Вінте 2023-2024». На подіумі не лише моделі, а й справжня янголятка. Із крилами за плечима на доріжку вийшла 15-річна Юлія. І собою за руку вела маленьку Ніколь. Їй всього 4. Перший раз, як я їх одягнула, то в мене всередині переповняло хвилювання. Я дуже сильно хвилювалася, думала, ну я не зможу в них вийти. Але, як все виявилося, я все змогла. Вони не дуже важкі були в мене. Крила – символ наших захисників, каже дизайнерка Оксана. Вони там і стоять, щоб діти могли тут бути дітьми, радуватися. Вони як крила, оберіг нашій. Вони там стоять, хлопці, а ми тут можемо святкувати. Святкувати і проводити такі заходи чудові. На подіумі майоріли й синьо-жовті барви. Цю колекцію вже стигли оцінити на найбільшому подіумі світу – у Дубаї, розповідає дизайнерка Любов. Згадує, зал аплодував стоячи. В умовах війни ми хотіли в цій колекції підкреслити тендітність, хвилювання наших діток. Тобто наші дітки – наше майбутнє. Такий був слоган нашої колекції. А доросла колекція – це про незламну, сильну, відважну українську жінку. Відвідувачі усі дизайнерські вбрання оцінили. Ми з дочкою собі хотіли влаштувати свято. Ми дуже довго готувалися, придумували, вибирали туфлі. І сьогодні в нас свято. Мені сподобалася симфонічна музика, дуже. Мені подобаються діти, які працюють. Я бачу, що вони працюють в своїх колективах. Мені дуже подобаються такі гарні сукні, які творять наші митці в нашому місті. Та на показі не лише відпочивали, а й долучалися до доброї справи. Частину коштів ми передаємо на благо наших хлопців, які у аеророзвідці. Ми не повинні розслаблюватися і пам'ятати, що ми українці і що наші хлопці, вони стоять на фронті, на передовій, захищають нас саме через те, що ми українці, захищають нашу державу і нашу національність, можна так сказати. Тому так дуже багато цих українських автентичних мотивів представлено сьогодні на заході. Усього на показі зібрали понад 10 тисяч гривень для наших бійців. На них захисники придбають обладнання для аеророзвідки, розповідає організаторка. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».